Теремок. Стоїть в полі теремок, біжить мимо мишка Шкряботушка. Побачила теремок, зупинилася і запитує: «Терем, теремок, хто в теремі живе?» Ніхто не відгукується. Війшла мишка в теремок і стала там жити. Прискакала до теремку жабка Скрикотушка. «Хто в теремі живе?» «Я мишка Шкряботушка, а ти хто?» «А я жабка Скрикотушка. Іди до мене жити!» Жабка стрибнула в теремок, стали вони удвох жити. Біжить мимо зайчик-побігайчик, зупинився і питає: «Терем, теремок, хто в теремі живе?» «Я мишка Шкріботушка, я жабка Скракотушка. А ти хто?» «А я зайчик-побігайчик. Іди до нас жити!» Зайчик стрибнув в теремок, і стали вони втрьох поживати. Де мимо лисичка-сестричка постукала у віконце і запитує: «Терем, теремок, хто в теремі живе?» «Я мишка-шкребутушка, я жабка-скрикотушка, я зайчик-побігайчик, а ти хто?» «А я лисичка-сестричка. Іди до нас жити!» Забралася лисичка в теремок, стали вони вчотирьох жити. Прибіг вовчок, сірий бочок, заглянув в двері і запитує: «Терем, теремок, хто в теремі живе?» «Я мишка-шкряботушка, я жабка-скракотушка, я зайчик-побігайчик, я лисичка-сестричка, а ти хто?» «А я вовчок, сірий бочок. Іди до нас жити!» Вовк вліз в теремок, стали вони в п'ятьох жити. Ось вони в теремку живуть, пісні співають. Раптом йде ведмідь на брід. Побачив ведмідь теремок, почув пісні, зупинився і заревів щосили. «Терем, теремок, хто в теремі живе?» «Я мишка-шкряботушка, я жабка-скрикотушка, я зайчик-побігайчик, я лисичка-сестричка, я вовчок-сірий бочок. А ти хто?» «А я ведмідь на брід. Іди до нас жити!» Ведмідь і поліз в теремок. Ліз, ніяк не міг влізти і говорить: «А я краще у вас на даху житиму». «Та ти нас розчавиш!» «Ні, не роздавлю!» «Ну так ліз!» Вліз ведмідь на дах і лише всівся, бах! Затріщав теремок, впав на бік і весь розвалився. Ледве-ледве встигли з нього вискочити мишка-шкряботушка, жабка-скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка і вовчик-сірий бочок, всі цілі та неушкоджені. Взялися вони колоди носити, дошки пиляти, новий теремок будувати, краще колишнього збудували.